Майже 100 кілометрів за день проїжджає на велосипеді патрульний Геннадій Волков. На службу чоловік прийшов рік тому. Маючи інженерну освіту, відчував бажання допомагати людям. Ми тут ведемо превентивну функцію, так? Ми відпочиваючи, чим комфортніше, коли поліцейський знаходиться поруч, до нього можна звернутися. На щастя, найчастіше звертаються до поліцейського, як до Google Maps, щоб показати, де що знаходиться, але також реагуємо на виклики. Разом із напарником 12 годин на день Геннадій патрулює зони відпочинку міста. Вони слідкують за правопорядком і у разі потреби мобільно можуть дістатися місця виклику. За рахунок нашої мобільності, швидкості, перші знаходимось на місці події. Це більше в тому випадку, коли туди патрульний автомобіль не приїде. От парки, наприклад, важко заїхати патрульному автомобілю, але за допомогою велосипеду швидше, ніж піший патруль. У Запоріжжі працює 3 велопатрулі, по 2 людини в екіпажі. На велосипедах виїжджають кожних вихідних. У будні працюють за встановленим розпорядком. Вперше на велопатрулювання в місті правоохоронці вийшли у 2016-му. Нині щороку працюють у теплий період. Велопатрульні наразі патрулюють рекреаційні зони, які відкриті для відвідування громадян. Да? Це у нас є Дубовий гай-парк, також каскад Райдуга і сквер на вулиці Маяковського. Ось, оскільки у нас Хортиця закрита для відвідування, то і відповідно там немає велопатрулів у цьому році. Люди, якщо бачать патрульних, вони вже розуміють, що ніяких правопорушень не можна, да, вчиняти, скоювати. І коли вони їх бачать, знаєте, як то кажуть, що вони спокійніше, можна звернутися. Дуже позитивне. Хай було б ще їх більше. Так що тут немає нічого особливого у цей час, так що я вважаю, що як було б ще більше, то було б краще. Альона Анталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.